Ну що, щиро дякую за те, що зустрілися з нами, пане президенте Зеленський. Ми щиро вдячні. Мені видається, що ми зустрічаємося у складні часи для України, це не секрет ні для кого. І як ви вважаєте, ситуація є якою станом просто на зараз? Адже за відчуттями дійсно складний момент. Які відчуття у вас? Дякую за запитання. Передусім хочу сказати, що не перший раз не просто в Україні, і мені здається, простих часів у нас не було. Спочатку повномасштабного вторгнення ускладнішала ситуація, так і, але тим не менш, окупація частково наших територій почалась у 14-му році. Бачите, така країна, такий сусід, постійно хочеться, щоб ми були частиною чогось, а українці – нація така, яка хоче бути частиною миру і спокою, але бути незалежною. Мені здається, що це справедливе бажання. Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що нова хвиля почалась російського наступу на Харківському напрямку. Дуже потужна хвиля йде на Донбасі, але нещодавно я спілкувався з журналістом і сказав, що ніхто навіть не помічає, що реально на сході країни, саме на Донбаському напрямку, Курахівський, Покровський, Чесовий Яр, там боїв більше, якщо чесно, ніж на Харківському, але просто неочікувана така хвиля для суспільств різних країн Харківщини призвела до того, що всі бачать фокус і бачать, чим все це закінчиться. Якщо чесно, сьогодні ситуація контрольована. Тиждень тому було складніше. Зрозуміло, через що це відбувається, і в момент перетину державного нашого кордону на Харківщині вони застосували потужні системи РЕП, і не було зв'язку між бригадами, тощо. Багато було різних викликів, і, якщо чесно, били по нам більш далекобійними можливостями, далекобійну артилерію, С-300, застосування великої кількості КАБів. Дійсно, КАБів за цей час їх підготовки по цьому напрямку контрнаступальних дій. І в цілому за цей час на сході держави людям прилетіло, як то кажуть, вибачте за такі слова, прилетіло на голову тисячі КАБів. І це велика проблема. І тому завдяки цій кількості бомб та ракет і далекобійності своїй мали вони просування на Харківському напрямку. У глиб Харківщини небагато, найглибша точка була десь 10 кілометрів на сьогодні. Росіяни казали по різних напрямках, що Харків не є їх ціллю. Вони почали все це контактувати і говорити після того, коли були змушені зупинитись і уповільнішили їх наступальні дії на Харківщині. Тобто, що вони займаються деякою такою зоною, яку вони вже пропагандували, і меседжі такі були у них в медіа, що така санітарна, як сіра зона на території України, щоб ми могли не бити по території Росії. По-перше, зрозуміло, що все це поки що слова. По-друге, зрозуміло, що далекобійності такої зброї у нас немає, як у росіян. На жаль, поки що немає. Ну і, якщо чесно, ми ніколи не використовували західну зброю по території Росії, тому що не маємо на це акцептування. Ми не можемо ризикувати всім об'ємом зброї, не можемо ризикувати санкційної політики проти Росії, не можемо ризикувати грошима і не хочемо доводити до цього. І тому, так, ми ведемо перемовини з партнерами, щоб ми могли застосовувати поскупченню техніки Російської Федерації на кордоні. І навіть з їх території ми б хотіли застосовувати далекобійні можливості західного зразку. Поки що позитиву в цьому напрямку у нас немає. Було б дуже добре трішки поговорити про
обладнання, про тактику. Але перш за все, я хотів би зазначити, я був на Донбасі минулого року, цього року ще не доїхав. І що я побачив? Дуже рішучу армію з дуже хорошим почуттям гумору, але вже дещо виснажено, у 23-му році. Вже мені відчувалося це виснаження з очевидних причин. І от я так підводжу до запитання з того приводу, що фронт України, на жаль, не стає коротшим, він стає довшим, і у вас є певна кількість військовослужбовців, котрі можуть, правда, покривати цей фронт. І якщо би на Суми пішли, то також тут буде проблема. І, знову ж таки, мобілізація є дуже ключовим елементом. Знаю, що було підписано закон на цих вихідних. Як швидко ви вважаєте, ви зможете підготувати нових мобілізованих, щоб вони вирушили на фронт? І як ви вважаєте, скільки потрібно для того, щоб дійсно ви називали десь 500 тисяч, потім генерал Сирський сказав дещо менше, будь ласка, ось такі мої запитання. Багато запитань у вас. Давайте з самого початку. Те, що хлопці на фронті не втрачають почуття гумору, і це нормально, бо це живі люди. І мені здається, це почуття гумору зазвичай свідчить про розум людини. Якщо у людини немає почуття гумору, будь-яка складна ситуація, вона не повинна бути панічною, і вона не повинна бути депресивною. Знаєте, як кажуть хірурги, які у нас на фронті оперують хлопців, які поступають до них, немов зовсім без життя. Але, тим не менш, хірурги повинні підняти їх на ноги, не панікувати, не опускати руки. І це абсолютно зрозуміло. Треба залишатись максимально міцною людиною, а у міцній людини повинен бути час, щоб його мозок трішки відпочивав. І тому тут те, що ви сказали, і бачили людей з почуттям гумору, ну нормально, це енергетична підпитка твоя, і або товариш, побратим тебе трішки підтримує, а ти його, нормальне життя. А іноді поговориш по телефону, я думаю, з коханою дівчиною якийсь хлопець поговорить, а хтось з чоловіків з дітьми, вони щось розкажуть, я думаю, що ця посмішка точно не буде зайвою. Але тим не менш, війна серйозна, і вона кривава, і вона виснажлива, як ви правильно сказали і зауважили. Будь-яка війна страшна, і це ж зрозуміло, що люди, які з початку війни, зрозуміли, що вони і виснажуються. І психологічно також. Тут навіть не про фізичну втомленість. Так? Ми бачимо, як втрачаємо близьких людей. І це завжди йде поруч у війні. І зрозуміло, що це б'є. І виснажує дуже сильно, в будь-якому випадку. З кожним днем війна складніше, так і є. Це не коротка війна, повномасштабна. І проти такої армії, яка люто ненавидить все українське. Напевно, через те, що ми всі розуміємо, що вони люто нас ненавидять і хочуть 100% знищити, як би складно не було всім, особливо хлопцям напередку, вони всі розуміють, що альтернативи немає, аніж боронити свою землю. Паралельні кроки повинні бути дипломатичні, але дуже важливо, щоб до всієї дипломатії додавалась сила на полі бою. Тут завдяки моральному духу наших хлопців, ну і завдяки технічній, сучасній, що дуже важливо, вчасній допомозі наших партнерів. Не словами, справами. Не риторикою, а конкретною технікою. Не колись там, а зараз. А краще, як то кажуть, вчора. І тому на втомленість так і треба звертати увагу. Вона різна, повинні бути ротації. Вони почались, незважаючи на те, що є неукомплектовані бригади через те, що пакет не прийшов. Поки що є дефіцит різної техніки, починаючи від ППО, падає на голову, коли ми постійно тиснемо на партнерів, що протиповітряна оборона повинна прийти, закрити наших військових і цивільних.
бо проти guided bombs або інших ракет, протиповітряна оборона працює 100%. Якщо є сучасні системи, кращі Петріоти, якщо вони є можливість мати парочку їх ближче до фронту, то не буде нічого у росіян літати. Все це чітко усвідомлюють наші партнери. Знають все, і дати, і кількість, і знають, як працюють. І між нами говорять, чи ми пам'ятаємо, як за тиждень ми збивали 12 літаків. 12 літаків, які нам могли принести сотні, тисячу. От відповідних бомб. А ми їх збивали. А зараз не збиваємо. Зараз збиваємо набагато менше. Чому? Зрозуміла відповідь. Була система, щось не вистачає, якихось ракет, якихось деталей тощо. Тому на кожну з цих відповідей, що потрібно, які складнощі, як можна перемогти, як можна вистояти, як можна не йти назад, а навпаки стояти, стабілізувати, а потім йти вперед. Слава Богу, на жаль, через війну і довготривалість, але слава Богу, що досвіду достатньо, щоб відповісти на кожне питання, знов-таки, не словами, а конкретними кроками. Ви запитали зараз дуже багато було питань. Мобілізація. Про мобілізацію. Так, про мобілізацію. Коли зможуть, знову ж таки, ті, кого мобілізовано, прибути на передову? Наскільки швидко можна їх підготувати? Ну, перше, потрібен деякий час. І бажано, щоб він був достатнім, щоб людину, яку мобілізували, вона ще не має бойового досвіду, щоб вона мала час на тренування, на підготовку. І потім бажано, щоб її не кинули в ту чи іншу бригаду в найгарячіший напрямок, а щоб вона могла практику мати там, де є бойові дії, але не такі інтенсивні. І після цього, щоб вже людина йшла, відповідно виконувала завдання туди, куди вирішить командування. Тобто тут багатоетапна історія, важлива підготовка, і дуже важливо, щоб були підготовлені резерви саме для ротації, для тих бригад, які на передку, щоб були підготовлені ротаційні війська. І вони залежать не тільки від тих, хто мобілізувався сам або кого мобілізували. Так? Питання не тільки в підписаних контрактах, а питання в тому, що коли ти стоїш на другій лінії і готуєшся, коли ти частина резервів, то не тільки людина, а ще й техніка. І людині бажано, щоб він на цій техніці тренувався. А ще бажано, щоб потім з цією технікою людина пішла на фронт. І якщо в резервах у вас стоять війська, і навіть навчені хлопці, а техніка ще не прийшла, або прийшла інша, ось тут і є питання, коли будуть готові додаткові війська. Від багатьох факторів, може не багатьох, кількох факторів, це залежить. Що стосується мобілізації, ну, я вважаю, що відповідні законопроекти прийняті і підписані, а все інше – це вже питання тих пунктів, про які я сказав. Що стосується питання тактики, чи дійсно правда, що ви спілкуєтеся із західними партнерами з приводу розширення операції? Для прикладу, якщо літак скидає, якщо підлітає, скажімо, до натівської країни для того, щоб скинути щось, для прикладу, на ваше підземне сховище газу, то ви хотіли б, щоб натівські сили збивали цього літака, правда? Тобто зараз ось ці сухі бомби стають дуже великою проблемою, і ви ось і керовані бомби, вірно? І потрібно збивати їх, поки вони ще в Росії. Чи ведете ви ось такі перемовини, щоб дійсно отримати таку можливість? Я розумію, що є червоні лінії у таких перемовинах. Червоні лінії – все це умовні речі, якщо чесно. Давайте подивимось на приклади життєві.
не на риторичні, аналітичні дані, що буде або що станеться, якщо країни НАТО будуть збивати ті чи інші російські об'єкти, російські повітряні об'єкти. Передусім, польський повітряний простір перетинали російські повітряні об'єкти. Ракети падали на їх територію. Перетин був, але вони отримували сигнали, що не можна реагувати відповідно. Піднімались літаки кожного разу зараз, коли польські літаки, кожного разу зараз, коли летять, наприклад, ракети, як ви сказали, в нашому напрямку західної частини нашої держави, там, де у нас, скажімо так, головні об'єкти, чи одні з головних об'єктів газотранспортної системи, де вони б'ють по газосховищах, абсолютно зрозуміло, що вони летять, і коли ППО буде їх збивати, вони можуть падати всюди. Падать ці об'єкти можуть всюди. А також можна не збивати, тому що є кількість відсоток ракет, яка просто летить по іншій цілі. В цьому напрямку може полетіти і впасти на територію іншої країни. Безумовно, країни НАТО. Тому я вважаю, на сьогодні прикладів вже багато. Включаючи газосховище, де газ не тільки наш, а й європейський. І це питання вже захисту. Цей газ не отримують ті чи інші держави. І Молдова, і Угорщина, і Словакія, країни НАТО і не країни НАТО. Але просто люди, вони не отримують цей газ, якщо будуть підірвані наші газосховища. Чи Росія їх хоче підірвати? Так. Чи можемо ми їх захистити ППО Петріотом? Так. Чи є у нас там Петріоти? Ні. Чи можуть нам дати партнери? Я вважаю, що повинні. А коли вони кажуть, у нас немає і не можемо дати, постає питання. А літаки ж у вас є? Вони ж піднімають. Коли летять ракети, польські літаки піднімаються. Але не застосовують збиття російських ракет. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ? Напад країни НАТО? Залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може підірвати газосховище, де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. А що вони повинні? Збивати, коли ракета вже буде на території Польщі? Може бути пізно. А чи ізраїльтяни, коли по ним летіли ракети з Ірану, збивали ракети всі з території Ізраїлю? Ні. А збивали з інших країн? Так. А збивали зброєю ізраїльтян? Ні. А чи збивали вони зброєю і літаками країн НАТО? Так. Так чому в одному випадку це можна, а в іншому ні? В чому різниця? І тут навпаки, ракети летять у напрямку країн НАТО. Ми, одразу я передав сигнал польській стороні і іншим країнам, і Сполученим Штатам, я особисто лідерам цих країн все сказав. Ми готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати, знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні, питання бажань. Але всі кажуть слово, яке на всіх мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації. То, що українці гинуть, це вже всі звикли. Це не ескалація для людей. Та тут же ж українці. Українці – це не люди. Тобто є якийсь світ, він один, а українці – це інші люди, інший світ. Ну, начебто так. Ну, значить, таке відношення, значить, це так. В ізраїльтяні – інші люди. Слава Богу, що там захистили цивільне населення. Ми їм бажаємо всього найкращого. Але так виходить. А які ще можна висновки робити? Питання, що великий дефіцит на ППО і черги, і не вистачає, вже не працює. Літаки є, всі їх бачать. F-16 піднімаються. Дайте нам більше F-16.
Ви знаєте, скільки нам потрібно? Я це повторював, але я вважаю, що це важливо. 300 літаків росіяни застосовують по території України. Нам потрібно хоча б 120-130 літаків, щоб протистояти в небі. Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. ППО не можете поки що, F-16 поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Підіймаєте їх, ми їх бачили, застосовуйте, збивайте цілі, захищайте цивільних. Видається, що ви дійсно, ну, можливо, я не правий, але ви дійсно дещо розчаровані тим фактом, що все так повільно надходить, постійно затримки, постійно тривалі дебати, і вам потрібні ось ці речі тут та зараз, потрібні швидко. І також є те, що ви робите не обов'язково за підтримкою Заходу. Це можуть бути значної дальності дрони, котрі влучають у відповідні аеродроми, нафтосховища. Чи зможуть вони виграти війну для вас? Це те, що нам дуже допомогло, збільшення виробництва вітчизняних компаній. Ми почали виробляти багато FPV. Для фронту, і це нам дуже допомогло десь місяця 3-4 назад. Ми вийшли на вже дуже серйозні об'єми. Це нам допомогло, тому що в той час якраз у нас були великі складнощі з артилерією. Тобто ви використовуєте FPV-шки на фронті великій кількості. Безумовно, ця кількість у нас більша збільшилась сильно, і це закрило цей геп, да, цей великий дефіцит артилерії. Є інші дрони, далекобійні. Ми почали їх виробляти багато, але ще недостатньо. Ми почали застосовувати те, що наше, по енергетиці Російської Федерації, тому що вони нас залишають без енергетики, тому я вважаю, що це дуже справедливо. І так, ми були влучні, якість цих дронів гарна, ми вийшли на нормальні об'єми виробництва, грошей на це не вистачає. Тому один із форматів, які ми запропонували партнерам, тобто є пакети, які ви голосуєте, є зброя, яку ви передаєте, і коли є та чи інша затримка, ми повинні мати свій багаж. Так, не всієї, на жаль, зброї, поки що немає таких можливостей, але те, що ми зможемо, давайте наростимо виробництва. І дрони, особливо далекобійні дрони, це один із форматів. На це потрібні відповідні кошти. Деякі держави почали напряму фінансувати, і це дійсно відбувається. Разом з ними йдуть і системи РЕП, системи радіоелектронної боротьби, які також дуже допомагають. У нас вже є кілька видів РЕБів, і це вже про тисячі треба говорити, саме про тисячі, тому що по-іншому ні критичну інфраструктуру, ні різні наші штаби, склади, ні цивільне населення максимально, ні школи, лікарні ви не захистите. Сьогодні ми максимально працюємо в цьому напрямку. Щось ще ви запитали, я забув. Далекобійна. Про далекобійні ракети українські. Далекобійні. Головне було питання, наскільки це допомагає, наскільки це далекобійні дозволяє ракети, які є у партнерів. Такі види, як Storm Shadow, Scalp, Atacams, так? Тобто британці, французи, Сполучені Штати Америки. Ось три види ракет, які ми отримували і які ми пробували застосовувати. Я вважаю, що якщо б у нас була можливість застосовувати їх в належних об'ємах, росіяни були б неспроможні масово перетинати кордони з України. І ви, знову ж таки, знаю, намагаєтеся обговорювати можливість використання всіх цих систем, котрі ви назвали, по території Російської Федерації. Ви досі ведете ці перемовини з тим, щоб вам дозволили бити по території Росії? Це, скажу вам чесно, умови цієї війни – це умови виживання України. Ми вдячні партнерам за допомогу, але умови цієї війни, що партнери допомагають, і це, на жаль, повільно.
І кожне рішення, до якого ми потім всі разом приходимо, воно десь запізнюється на рік. На мою думку, я кажу, як є. І тому я впевнений, що ми зможемо знайти діалог і перемогти і в питанні застосування далекобійної зброї по скупченню російських військових з технікою вздовж кордонів, в штабах тощо. Я на території Росії, я впевнений, що ми до цього можемо дійти. І як це було і в принципі тим, щоб передати нам зброю, передати нам танки, передати нам броньовики, передати нам патріоти. Ну, тобто, а вже ж зрозуміло, що але все це ми запізнюємось точно на рік. Якщо би патріоти нам передавали на самому початку, коли дронів було дуже мало, коли вони застосовували ракети, і вони би бачили, що ракети збиваються, вони би бачили, що це унеможливлює їх застосування, по глобальне застосування по нашій енергетиці. Не було б ніяких блекаутів. Мало того, ми би могли зберегти максимальну частину, об'єм нашої української генерації енергетики. Але є те, що є. Великий крок вперед, але перед цим два кроки назад. І тому нам треба трішки змінювати парадігму, розумієте? Робити, бути швидшими за русських. Росіяни не такі швидкі. От я, наприклад, беремо напрямок дронів, РЕБ. Як тільки ми почали, вони від нас відстають. І тут нам потрібна допомога, партнерства, зброя, гроші, щоб ми змогли збільшувати цей об'єм виробництва дронів. Якщо цих грошей немає, тобто вони будуть потрішечки нас доганяти. Так в усьому. Так постійно те, що я бачу. Там, де ми швидкі, вони відстають, а потім така дірка 6-8 місяців неприйняття пакетів, а потім ще 2-3 місяці постачання. Рік пройшов. Рік проходить. Хочеться не втрачати перевагу. І щоб трішки відійти від поля бою, знову ж таки, скоро будуть мирні перемовини у червні у Швейцарії. І перш за все, наскільки реалістично, чого ми можемо досягнути? Росія не прибуде, безумовно, Китай ми не знаємо, як поведеться. Але що ви реалістично можете очікувати від цих переговорів? А тоді я вже запитаю про Китай. Передусім, адженда цієї зустрічі. Пункт номер один. Політичний тиск на Росію і залучення великої кількості країн, переважної більшості світу. Це важливо. Серйозних економік, серйозних політик, серйозних потужних країн, які мають впливи на всіх континентах світу. Безумовно. Не нав'язування, а на основі нашої формули вироблена адженда для першого саміту, і там йдуть три головні пункти. Це енергетична безпека, а саме ядерна безпека. Нам потрібна ця велика кількість країн, щоб вони підтримали. Після цього розробили план, чому Росія і не залучена. Тому що вони все блокують. Вони все зірвуть, вони не заспокоїться, поки вони не покажуть той чи інший план закінчення війни, який буде ультиматумом, як ми це багато разів бачили. І тому цю ініціативу їм не можна давати в руки. І потім почнуть тиснути на інші країни, а варіантів, як тиснути, у них багато. Економіка, політика, харчова продукція, зброя, десь у них контингент на територіях африканських республік тощо. І тому ця адженда не може бути аджендою Росії. Тому це наша ініціатива, це війна проти нас. І тому в цьому є справедливість. Тому залучення всіх країн – це не просто політика. Це політичний вплив на них і тиск. Це значить, що визнають, так, ми готові до різних пропозицій, але все одно визнають фундамент у України. Важливо дуже. Далі, як я вам сказав, ядерна безпека. Там підготується план, винесеться на технічний рівень вже представників цих держав, які підтримали цей план, а потім будуть залучати представників Російської Федерації. Але вже буде готовий план. Як це було з зерновою ініціативою,
ми домовились, Україна, Туреччина, Генсеком. Був план. А потім вони передали його Російській Федерації. І вони з нами узгоджили цей план, а потім узгоджили цей план з росіянами. Так, у них можуть бути ті чи інші питання, ну, це ж зрозуміло. Але, що важливо, нас немає за одним столом, а значить їм нема що блокувати. А вони завжди блокують будь-яку пропозицію України. Тому це безперспективно. Саме так і тут. З кожним із пунктів на цьому саміті. На цьому першому інаугураційному ми не хотіли дуже навантажувати. Ми хочемо, щоб три пункти об'єднували країни, а не роз'єднували. І тому є ці три пункти. Ядерна безпека, харчова безпека – це вільне судноплавство в Чорному і Азовському морях. І третій пункт – повернення вкрадених дітей України Російською Федерацією і обмін всіх на всіх, тобто гуманітарний напрямок. Ці три пункти, якщо всі країни підтримують, як я і сказав далі, розроблять технічно покроковий план і потім вже презентують чи передадуть це на різних майданчиках різних країн, будуть спілкуватись з представниками Росії. І це дуже важливо йти в цьому контексті. Принаймні, ми зі свого боку спробуємо це зробити. А тоді вже Росії прийдеться якимось чином відповідати більшості світу, а не Україні. І це важливо для нас. Якщо нам вдасться провести ці три пункти, якщо у нас буде солідарність Україн, які зберуться, безумовно, з якимись питаннями, але в цілому. І якщо ми зможемо довести до логічного виконання цих трьох пунктів, ми можемо переходити до другої частини складних пунктів, які можуть призвести до закінчення війни. Ніхто не каже, що завтра Росія погодиться. Але важливо, щоб ініціатива була у нас. Бо проти нас прийшли війною і вбивали нас. Наскільки значною проблемою буде у цій війні Китай? І що можна з цим зробити? Ми хотіли би, щоб Китай був присутнім на саміті. Для нас це дуже важливо. Ми мали прямий діалог телефони з керівництвом держави, з председателем Щі, і він сказав, що він поважає територіальну цілісність і суверенітет України. Питання ядерної безпеки, харчової безпеки для Китаю також є пріоритетом. І мені здається, що дуже важливо, щоб вони були. Тому що, в принципі, після цього саміту стає зрозумілим, хто хоче закінчити війну, а хто хоче залишитись в міцних відносинах з Російською Федерацією. Баланс є в тому, що ви підтримуєте саміт, і якщо ви не підтримуєте формулу, яку пропонує Україна, ви підтримуєте саміт, діалог і пропонуєте свій погляд. В цьому я можу зрозуміти баланс. Але якщо баланс в тому, щоб не підтримувати саміт, а чекати реалізацію планів Путіна, мені здається, що в цьому немає справедливого миру. Тоді це не про закінчення цієї війни. Заключне питання, що стосується міжнародних відносин. Безумовно, вас запитували це, але я не можу не запитати. Отож, що ви та Україна робите з тим, щоб розбудувати підтримку серед тих, хто підтримує Дональда Трампа, республіканців? Що ви робите для того, щоб заручитись і їхньою підтримкою? Бо, напевно, ви вбачаєте, правда, певний ризик, якщо вони прийдуть до влади. Як я вам сказав, питання ризиків у нас щоденне в цілому в Україні. Треба просто прогнозувати ці ризики, і тоді можна якось вижити. І хотілося б ще й вийти переможцями з цієї війни. Принаймні, завдання стоїть саме таке. Що стосується Сполучених Штатів і політики Трампа, я вважаю, що б там не було, якої політики не була, якими б вибори не були,
є нюанс. Пакет дійсно довго не голосували, але його проголосували. Це також важливий сигнал. Тобто я би не сказав так, що республіканці проти України. На жаль, так вийшло, що в питанні внутрішньої політики між республіканцями і демократами Україна має місце. Я б цього не хотів, тому що я вважаю, ми захищаємо якраз цінності світу. І це питання міжнародної політики. Але, безумовно, без нашого бажання. Ми тим чи іншим чином залучені во внутрішню політику. А саме в момент виборів Сполучених Штатів Америки. І, безумовно, вибори – це внутрішня політика. Хоча вибори в Сполучених Штатах мають вплив на весь світ. І це факт. І тому ця історія, ми попали в цей момент, такий цей нот політичний, виборчий, коли і не голосувалось це питання. Тому що кожна із сторін мала свій погляд на те, що відбувається. Але, тим не менш, двопартійна підтримка була цього пакету. Тому я б не сказав би, що на сьогодні я бачу якісь максимальні ризики. Я не вірю, що республіканці проти підтримки України. Але деякі меседжі, які йдуть з їх боку, вони викликають занепокоєння у будь-якому випадку. Це не через те, що у нас своє бачення, а у них своє бачення. У всіх своє бачення. Але дуже важливо, щоб воно іноді співпадало. Тоді є консенсус. А консенсус під час війни нам потрібен. Консенсус всередині держави і консенсус в світі. Другими, іншими словами, об'єднання. Тоді будемо міцніше за Росію. А якщо буде у нас розкол в політиці між Україною і Сполученими Штатами, або Європою і Сполученими Штатами, або непорозуміння велике, глибоке, тощо, точно призведе до слабкості наших союзів по відношенню з Росією. Отож, 5 років тому, цього дня, ви стали президентом. Я бачив світлини, мені здається, навіть у цій будівлі, десь, принаймні, тут. І, знову ж таки, це були надзвичайні 5 років. Як ви вважаєте, як ви впорались? Мої 5 років ще не закінчились. Через воєнний стан вони продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність. Мені здається, що це просто не дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку, трішки. І я не буду сперечатися з цим поглядом, якщо чесно, і не збираюсь. Справедливість, вона завжди десь посередині. Я радий, що всі ці виклики, ми не закривали очі на всі ці виклики. Я радий, що я дивлюсь на це прямо, і я дуже радий, що я президент такого народу, який також не обернувся спиною, нікуди не побіг, а відстояв все, що могли. Да, але, як я сказав, ще все це не закінчено, і я вважаю, що нам потрібно пройти цей шлях до кінця, бажано переможного. Хоч сьогодні трішки скептично дивляться вже на слово «перемога». І я розумію, це складно, тому що це довго. Але незалежності держави, незалежності народу не на папері, а в дійсності не буває без випробувань. На жаль, що вони такі важкі для людей. Це факт. Це дуже жалко. Жалко втрати. На жаль, так воно і є. Я пишаю, що я президент України. Ось моє відношення до всіх цих 5 років. Дякую. Ви зазначаєте перемогу, що дуже цікаво, бо ви знаєте, що дійсно є багато людей, які кажуть, власне, Зеленський не може дійсно правдиво говорити про кордони 1991 року. Ви ж, напевно, теж чуєте. Що ви їм кажете цим людям? Я не дуже їх чую, якщо чесно. Тому що, щоб говорити комусь щось в обличчя,
треба бути впевненим в тому, що ти говориш, і дуже впевненим бути в собі. Я думаю, що людей, які знають 100%, як закінчиться ця війна і коли, і чим закінчиться, я думаю, таких людей немає. І залежить все від нас. Вона може закінчитися, ця війна, перемогою. Вона може закінчитися, ця війна, втратами, як би там не було. Питання в кожній людині, як ти це бачиш, що ти бачиш, і чи готовий ти, незважаючи ні на що, пам'ятати, що, ну, одна країна, і сім'я у тебе одна, і більшого не буде, і шансу може більше не бути. Просто може бути, не бути більше шансу, так, знаєте, стати дійсно незалежними від Російської Федерації. Питання ж кордонів – це ж не питання просто чи тільки територій. Це ж дуже глибоке питання. У нас були кордони, і є, так? Я маю на увазі не юридично, а фізично. Так, ми були на всій території, включаючи Крим тощо. На що ми впливали в Криму? На що ми впливали? Російський флот стояв, всюди там були росіяни, вони повністю Крим тримали, хто там, там голову ніхто не міг підняти. Ось давайте чесно. Голосу не було ні у кого, ні українців, ні у кримських татар. Питання не в національності. Питання, що вони бачили для себе це як дачу. Я не знаю, чи як переведуться, як літню дачу. Приїхати, посидіти, кинути 2 своїх рублі, тому що вони із Москви приїхали, багата столиця, кинути. Ну, хай вони на ці дрібниці там щось там приготують нам, пару ліжок дадуть біля моря тощо. Тобто це таке відношення, рабське відношення до кріпацтва. Ось приблизно таке було відношення. Так само, як візьміть нашу державу. Всюди, в усіх інституціях, в кабінеті міністрів, в парламенті, навіть коли я став президентом, друга партія по більшості була проросійська. Так я став коли? Це вже від незалежності, вже 30 років пройшло. А що було з самого початку? Чи це повна незалежність? 90-ті роки, слабка Росія, розпад Радянського Союзу і цією слабкістю ніхто навіть не подумав, як зробити міцну Україну. Все перетягували, кому той завод, кому інший. А балтійські держави – молодці. Маленькі держави з великим розумом. Ось що відбулося. А вони зрозуміли, і вони наблизили себе до Європи, до НАТО максимально. І що далі? А далі вони отримали цю безпеку. А що відбувалося в Україні? Товаришували з Росією, Європа там десь балансували в якісь роки між Росією і Європою, НАТО ми боїмось, опитування постійні, народ проти НАТО, залякали людей руським телебаченням, що НАТО – це ворог, і ще при цьому продали стратегічну зброю. Ядерну віддали, стратегічну зброю віддали, десь щось попіліли між собою, ось і все. Ось що залишили. Так тому, коли ми говоримо, що це шанс стати незалежними, я просто хочу до всіх звернутися, щоб ви зрозуміли, це просто гучні слова. Питання не тільки в кордонах 91-го року, це питання незалежності в кордонах 91-го року, це незалежність в голові повинна бути. Напрямку, європейського напрямку, це не те, що ми хочемо прямо в Євросоюз. Ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо такими бути, як ви всі є, якими ми є. Це ж не просто питання нашого шляху, питання вибору, вибору цих цінностей. Ми хочемо так жити, ми такі і є. Ми такі і є, ми частина цього суспільства. Ось про що. І нас ніхто не буде відпускати. А якщо ми будемо слабкими, ніхто не відпустить. І сьогодні за багато років об'єднане суспільство, яке стало на боронити свою незалежність. Тому це глобальне питання. Ще раз підкреслю, питання не тільки територій, питання незалежних територій з незалежними людьми. Ми перейшли вже до
5 років президентства, інаугурація була 5 років тому, ми на ній були присутні, ми питаємо. 5 років тому, як ви бачили своє президентство? Ви хоч приблизно уявляли те, що вам доводиться зараз з чим мати справу? Я сам прийшов з бізнесу. Все, що я хотів 5 років тому. Я хотів дуже-дуже ліберальної країни з ліберальною економікою. І я вважаю, що максимальними свободами і правами людей і закінчити війну. Це дві речі, які я просто я бачив. Я дуже хотів, і це бажання було не на папері. Ви пам'ятаєте і нормандські зустрічі, навіть коли було складно, і у нас суспільство все не підтримувало. Я їхав, я розмовляв з Путіним. Я дійсно цього хотів. Бажав і все робив, що міг. І не було підтримки ні на Заході з усіх країн, не було підтримки саме такого рішення. Ні всередині нашої країни такого не було. Але я дійсно я обіцяв людям, виборцям, я хотів це зробити. Так само, як і максимально провести реформи. Чесно кажучи, ми багато реформ проголосували. І цифрову, і земельну, багато, багато руху до початку повномасштабної війни ми зробили. І, до речі, не просто так отримали потім кандидатство в ЄС, тощо, тому що ми дуже багато зробили кроків вперед. В час війни це продовжили. Але чи очікував я, що буде все так, що буде таке випробування? Ні. Ви ж знаєте, ми впроваджували реформи без проблем перші 5-6 місяців, а потім прийшов ковід. Ми продовжували голосувати закони, але це було 6 місяців мого президентства, чи 5. Все. Потім був великий виклик ковід, і ми навчились жити, як весь світ навчився жити з ковідом разом, продовжували жити, ну і одразу після ковіду прийшла повномасштабна війна. Одразу. Тобто ми в війні 2.5 роки. Ці 2.5 роки, а трішки менше поки що. Да, трішки менше. 6 місяців. Мені здається, у вас не було жодного вихідного дня. Як ви тримаєте взагалі? Ну, підтримують близькі люди. Найбільша емоція – сім'я. Ну, це йому емоція, а те, що тебе збуджує щоденно працювати зранку до ночі, іноді до ранку, це ну, бажання, бажання відвоювати, бажання перемогти, не втратити Україну. Велика відповідальність. Я з великою повагою завжди відносився до людей, і я людина, яка завжди... Я не вважаю, що є одна людина, яка спроможна стати успішною, сильною або багатою, то, що у всіх різний успіх. Я вважаю, що завжди, що це, ну, тобі допомагають. І я вважаю, що все, що мені Україна дала максимально, я успішною був людиною до президентства. І я хотів дуже максимально служити Україні. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. І тому зараз ми не маємо права програти. Просто не маємо права на це. Це велика відповідальність, історична відповідальність. Не треба лякатися цього ворога. Те, що він великий, в будь-який момент все велике може ставати маленьким і навпаки. Питання всередині нас. Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищити. Я впевнений в цьому. Ми зможемо дати йому відсіч максимально. Вже ж ми робили все, щоб ми було рівно ми, саме всьому світу, який бореться. Тут питання не тільки в Україні, а питання ще і в світі, і в партнерах, які повинні нам максимально нас підтримувати. Максимально. На початку ви сказали, що, і ми пам'ятаємо цю зустріч, да, це була, ви хотіли діалогу з Путіним, цей діалог був, ви хотіли розмови з ним, да, і ця розмова ну, нічого не дала. Ви зараз хотіли сісти знову говорити з Путіним за одним столом, чи нема про що вже говорити? Просто на сьогодні він не є самостійною фігурою. В цьому проблема. Він...
передусім промитим мозком, він промивав людям і промили йому. Він знаходиться в цій інформаційній кулі абсолютно, так? І в такому бажанні нас знищити. Тобто ти не можеш сідати розмовляти з людиною, яка єдина його ціль – знищити тебе, і ти не можеш на сьогодні знайти ту справедливого діалогу. Тому саміт – один з форматів. І чому? Тому що треба підготувати, розумієте? Підготувати почву, підготувати сильний документ, підготувати більше тиску на Росію і витримати. А витримати цей тиск, він не буде завжди сильним у нього. Він старіє. Він у будь-якому випадку помре. Треба просто не тому, що треба чекати на цей момент. Все прийде. Просто не можна зараз віддати свою державу. Потім її буде складно повернути. От буде потім, як після 14-го року з Кримом. От не відстояли ми, як би складно не було. От не відстояли Донбас, не відстояли Крим. Так воно було. І всі стали забувати. Не буде світ так довго, знаєте, думати про Україну. У всіх є свої виклики всередині. Ми змогли підняти цю хвилю. Ми змогли підняти цю хвилю інформаційну і не залишитись наодинці. І коли змогли відбити багато територій і не залишились наодинці. Зараз не всі на Заході такі міцні, як були на початку повномасштабного вторгнення. Так, але тим не менш є сили у них. І мені здається, здаватись не можна. Це шанс. На мою особисту думку. І тому з ним він не сам, він не один. Десь там гроші, десь там він боїться, що тут Китай, десь там є арабський світ, тощо. Тобто він не самостійна фігура на сьогодні. Він хвилю дає наративів, що Україна керується Сполученими Штатами Америки. А насамперед він керується грошима. Великими грошима, які навколо нього. І він розуміє, що він жити повинен до смерті своїй, і тільки вперед ногами його винесуть із Кремля. Зрозуміло, це система, в якій він перебуває. І його оточення тримає його в цій системі. Треба знайти слабке місце в цій системі. Треба. Щоденна робота, щоденна праця, шукати, і обов'язково ми знайдемо це. Ми повинні це знайти. Якщо щоденно шукати і боротись, ти обов'язково переможеш. Попри складну ситуацію, дуже зараз такий сірий настрій багатьох, а ваша популярність залишається дуже високою в країні. Який у вас, що би хотіли сказати українцям в цей момент, коли дуже багато людей знов почувають себе так, як там десь на початку 22-го року, що би хотіли сказати українцям? По-перше, номер один, те, що я вдячен, що вони з Україною і вони є Україною. Я не хочу ділити людей на тих, хто в Україні, хто приїхав. І на початку війни я буду вдячен тим, хто на початку виїхав з України, а потім повернувся, залишився, тому що у деяких людей, у багатьох людей був шок. І хтось брав дітей і виїжджав, а потім повертався. Тобто різні люди. Знаєте, різні і по-різному виїжджали. І тут немає, знаєте, одного міріла чи одного закону. Війна. Хто проходив війну, щоб надавати такі штампи комусь ставити? Хто її переживав? У всіх різна війна, у кожного в своїй хаті. До когось зайшли, когось окупували, когось не випускали. Хтось там одружився і тут чоловік пішов. Хтось одружився там прямо на фронті. Війна по-різному прийшла до всіх і по-різному нас об'єднала. І тому і по-різному ми вийдемо з цієї війни. Важливо, щоб ми вийшли з цими цінностями, щоб у нас є можливість залишитись українцями, народом зі своєї країни. Це дуже важливо. Ті, хто зараз в Україні, я вважаю, що вони не повинні ненавидити тих, хто за кордоном.
ті, хто за кордоном, повинні з більшою гідністю відноситись до тих, хто в Україні. У всіх є складнощі, але, безумовно, в більшості своїй тих, хто в державі, їм складніше. І тому я так подякував і як воїнам, хто на передовій, перед усім, і медикам, вчителям, які тут в школах, в школах з бомбосховищем, або хто із вчителів онлайн. Я просто їм вдячен за їх велику роботу. Це все обернеться результатом. Я знаю, не буває стільки сил, роботи, страждань безслідно. Не буває, я в цьому впевнений. І я не хочу бути якимось пророком, я не є, я така сама жива людина. Я просто вважаю, що і військові, і я хотів подякувати тим цивільним, хто просто працює, хто чесно сплачує податки. Це не якась там мантра, це просто правильно. Якщо боротись, треба боротись, це жити чесно. Жити чесно в Україні сьогодні – це також боротьба, вижити. І все це дуже важливо. І все, що я хочу сказати, що не ненависть об'єднує людей, а любов. Не про ненависть до русських, а про любов до українців, один до одного, де б вони не були. І ця любов нас об'єднала. Спочатку об'єднала, що до мене в дім прийдуть. Я люблю свій дім, люблю свою країну. А не через те, що йшло якийсь звір, що він за мікроволновку гвалтував дитину. Ні. Любов захистити своє, свій дім, свої почуття, цінності, які ми любимо. І ось ця любов повинна, вона є прогрес. Вона є прогрес, а не ненависть до русських. Вони для нас сьогодні вороги. Це не треба не любити, не ненавидити, це просто ворог. А до ворога немає почуттів. Тут не може бути ніяких сентиментів. Ненависть – це також сентимент. Тому просто це ворог. Його треба знищувати, не звертати увагу. Ніякі телеграм-канали, ні всі ці наративи. Просто трішечки більш глибоко аналізу, аналітики, розбирати, що відбувається. І знати, що ворог він там, а всередині ворога немає. Є люди, які помиляються. Це не ворог. Не ворог. Ось хочу, щоб ми просто пам'ятали, що наша сила в нашій любові до України, а не в якомусь там відношенні до Рашки, а не Рашка. Вони вже не Росія навіть, а не Рашка.